я все-таки є прихильник, треба великі цілі ставити і великі проекти реалізовувати, тоді знайдеться місце і меншому. Значить, я вважаю, що цей проект, в ньому закладений сам природній розвиток, і я вірю в реалізацію другої черги, не через десятиліття. Ну, тому що, я ще раз кажу, тому що якщо нація дозріла до цього, якщо треба допомогти владі, то треба просто вміло їй допомогти. Іначе музей такий треба будувати не через революцію. Але щодо конкретно, тут я абсолютно підтримую, що треба робити вже. Значить, питання, яке поставлено сьогодні, воно актуальне, і я думаю, що це питання сьогодні окреслили підходи. Найкраще це повернення до початків. Нема тут, на жаль, Анатолія Васильовича, але треба все-таки повернутися до ідеї. Цей простір унікальний. Значить, те, що тут було на початок зроблено з фільмом, з емоцією, зі свічкою, воно відповідало задуму і концепції. Унікальний цей простір і тим, що він має жорсткі обмеження. Тут розраховувати, що людині більше 20-30 хвилин перебувати в організованому не можна, тому що це буде заважко. Тому треба виходити з того. Я би все-таки робив зараз спеціальну групу, де були б психологи, архітектори, художники. Ще раз подивитися незалежно. Але я би робив з розрахунку на те, що ця зала працює для організованої екскурсії на годину по цілому меморіальному комплексі. Коли ми зрозуміємо, що організована екскурсія отримує на верхній частині біля Дівчинки, біля абсолютно зрозумілого, тільки що дітям роз'яснювали, здається, на екскурсовок, роз'яснювали ідею, задум оцих лелек, які вириваються, зрештою. Це ж ідея воскреслої України, не дивлячись на голоди, не дивлячись на... Тобто там багато чого можна сказати. Тут треба зафіксувати. А найкраще побажання, бо ми зараз входимо в літні канікули, це я вже казав новому директору, побажання і мрія, щоб ми наступне засідання могли тут проводити або після робочий час, або в коротку годину обідню. Так, бо музей тоді ефективний і тоді працює, коли у музеї є люди. Ми маємо цілу Україну практично екскурсантами до цього музею. Так має бути налагоджена експозиція, щоб дорослим було тих 20-30 хвилин тут цікаво. Все інше – це питання вже професійне. Дякую.